Вітаю вас, любі мої! Вітаю вас в незламній, стійкій Україні! Другу добу проклята русня кошмарить Україну. Другу добу вони обстрілюють нас з усіх видів ракет, які в них лише залишились, посилають шахеди, розрушають нашу інфраструктуру, забирають наше життя, вбивають наших діточок. Вони потворні, мерзетні люди. Вони не люди. Навіть не знаю, як назвати. Вчора в нашому місті було жахіття. Вчора був прильот, верніш за все, один з прильотів, який потрапив у житловий будинок. Знесло пів будинку. Загинули люди. Травмовані є. Одним пострілом, однією ракетою ця мерзота вбила цілу родину. Залишилася лише старша дитина, яка по волі долі була у бабушки. Вона залишилася сиротою. Маленька дитинка цієї сім'ї. Дитині було 1,5 роки. Вона загинула. Загинув батько, загинув мати. Отак. Пізньої ночі рятувальники розбирали завали і висвобождали людей з-під завалів. Складна справа. І, знаєте, я вам наприкінці від свого ролику навіть вставлю частинку відео, яке вже можна показати, бо її на своєму сайті виклали самі рятівники. Це моторошне відео. Це відео по спасінню дітей з цього напіврозрушеного дому. В місті добу не було ані світла, ані води, ані зв'язку, ані тепла. Але ми вистояли, ми витримали. Десь уже під обід повернулося світло, але не всім. Є вода, є тепло. Україна тримається. Дякую вам, любі мої друзі, що турбуєтесь за мою долю, пишете мені в особисті. Якщо я зняла відео і виклала його вам, то значить я жива. Значить в мене все добре. Як у воєнний час, але добре. Показую вам квітування своєї невеличкої рослинки. Ось вона, бачите, яка вона маленька, яка вона невеличка. Це рослинка, представник родини Вандових. Це Ванда Ламілата на Хогоглосу. Ось такий красунчик, такі квіточки, знаєте, ну, можна сказати, навіть завеликі для такої маленької рослини. І продовжимо з вами тему, яку я запропонувала напередодні, це тема орхідея за донат. Дякую моїм друзям, які приєдналися до моєї акції. Дякую своїй орхідейній сестрі Оксані з каналу «Орхідейний серіальчик». Вона також вчора викладала відео і пропонувала свою орхідейку, яка вже знайшла собі нову господиню, яка зробила добру справу і за це отримала орхідею. Ще моя подруга Ірина Прокопів, яка мешкає у місті Дрогобичі, це Прикарпаття, вислала мені вчора фото і коротеньке відео орхідеї, яку вона також пропонує на цю акцію. Я вставляю вам відео, вставляю вам фото цієї рослини. Якщо хтось має бажання прийняти участь у нашій акції, то я залишу у посиланні, також залишу у коментарі, закріпленому коментарі під своїм відео, залишу її координати на месенджері. Будь ласочка, пишіть їй в особисті, домовляйтеся, висилайте їй чек, квитанцію про те, що ви продонатили Збройні Сили України,
висилайте їй свою адресу, а вона обов'язково вишле вам свою рослинку. Це дендробіум. Це дендробіум, дендробіум спеціокінгіаном. Два молодих кущика. В кожному кущику по три рослинки. Вона відділила їх від своєї дорослої рослини, і вони зростають і адаптуються в неї вже більше ніж півтора роки. Дуже гарна рослина. Тому пропонуйте ціну, яку ви тільки можете, ціну, яку ви потягнете, ціну, яку ви самі собі вирішите. Ну і наприкінці моторошне відео по спасінню дітей з напіврозрушеного дому. Відео, яке виклали ДНС нашого міста. Щоб ви бачили і розуміли, для чого ми збираємо гроші. Ми збираємо гроші за життя, за те, щоб жила Україна. Ми з вами боремось з країною терористів, з країною, де 140 мільйонів людей жаждуть української крові. Смерть нашим ворогам. Слава Україні! Слава нації! Ми вистоїмо, ми переможемо. І, до речі, зверніть увагу, рятувальники розмовляють російською мовою, але вони ненавидять цю рашу. Куди? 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 Зажата? К окну подходите, вас сейчас снимать. Давай, вылазь потихоньку, аккуратно. Водой заливаю. А горит пожар? Давайте потихоньку. Аккуратно, аккуратно. Сильно пытайся не цеплять ничего. Давай, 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 давай. Давай, давай, медвежонка сюда. Давай. Вылазь, вылазь, вылазь. Стены не трогай. Аккуратно.
Ой, как мне вылезть? Давай, аккуратно, понад стеночкой. Сейчас, иди сюда. Давай, между мной и деревом. Давай, проходи. Берись аккуратно, стри под ноги. Под стеночкой, под стеночкой. Давай, и туда прыгай, вниз. Все, аккуратно. Целая. Проходи, спускайся вниз. Родители там будут. Давай вниз. Сюда, осторожно. Сейчас я возьму Дашу. Давай. Зай, Дашу, давай. Давай. Проходи быстрее. Бери вещи. Сейчас дядя даст. Иди, дядя. Я сейчас подойду, хорошо? Давай, давай. Давай, давай. Лапку. Не боись. Так, а ну, подходи. Давай, сюда, сюда, сюда. Обхватывай. Мишку тут возьми. Проходите, туда спускайтесь, девушка. Туда. Ну вниз, туда, в дверь. Ну что? Справишься? Прими ребенка. Давай, давай, Маша. Все, никого нету. Давай, давай, давай. Пошли. Все, вытянули. Хлопчика, який провів під завалом 14 годин. На жаль, дитина була так сильно подавлена, що не мала жодних шансів.